Це відставка Папієва або вихід з партії регіонів. Третє питання в порядку денного – це незаконні дії працівників органів внутрішніх справ 24 січня 2014 року. І четверте питання порядку денного – це діяльність органів внутрішніх справ. Значить, по першому питанню хотів би вам представити, знову ж таки, деякі засоби масової інформації вже взяли кілька питань у пана Володимира Рясова. Це є представник, провідник обласної організації ТРЗБУ імені Степана Бандери. Значить, стосовно діяльності безпосереднього правого сектора Буковини. Будь ласка, пане Володимире. Я вже десь буду повторюватися, але не всі були присутні на самому початку нашої імпровізованої прес-конференції. Тому скажу, що повторюсь. Правий сектор Буковини є частиною всеукраїнського руху «Правий сектор». Тому координація і виконання вказівок у нас буде беззаперечне, атаманщини у нас не буде, а буде чітке виконання вказівок. Але в той же час, слава Богу, в правому секторі нема диктатури і всі наші пропозиції розглядаються, узгоджуються і приймаються рішення. У нас налагоджений, навіть попри той, те відслідковування наших дзвінків і інтернет-спілкування, ми все ж таки маємо можливість бути на контакті, тому що революція нами готувалася не сьогодні. Ми не прийшли на Майдан і включилися вже готово. Тобто це, що сталося зараз в Україні, це була довший час робота для того, щоб направити в нормальне державницьке русло всіх громадян держави і як наслідок здобуття тої омріяної поколіннями національної держави і всеохопної системи народовладдя в Україні. Та тут дотичних багато організацій, про найбільш широко відомі, це можна сказати про ТРЗБУ імені Степана Бандери, про УНСО, організація українських націоналістів, як революційна, так і Мельниківська, ті самі Конгрес українських націоналістів, Соціал-національна асамблея, Патріот України. І дуже багато дотичних, вже, скажімо, більш такого інтелектуального штибу, це центр науково-ідеологічний центр Дмитра Донцова та й багато інших. Основна мета зараз про правого сектору? Відставка повністю всіх, починаючи з Януковича, як у того усоблення режиму і тих знущань і наруги в Україні і диктатури, Кабінету міністрів, Верховної Ради, а далі будемо налагоджувати нормально життя в державі. Яким чином саме тут у Чернівцях ви збираєтесь виконувати це завдання? Тільки з опертям на власний український народ, згуртований український народ. Але конкретно будуть у вас якісь плани дій? Тобто, що буде? Звичайно, будеться виводитись людей. В разі ігнорування вимог української громади, владою, міліцією, яка є зараз не міліцією, а прислужником і захисником режиму окупаційного, внутрішнього окупаційного. Будеться, якщо буде потреба, ми готові і до силових дій. Пане Рясо, скажіть, будь ласка, те, що правий сектор висуває окремо свої вимоги від опозиції, трійки опозиції, або цих партій, які представляє трійка сьогодні на Майдані, це означає, що у вас є серйозні розбіжності, чи те, що все-таки ви вважаєте, що зараз необхідний більш радикальний шлях вирішення ситуації, яка є в Україні? І ви не погоджуєтеся з тим, що зараз опозиція, основна трійка, зайняла трохи вичікувальну позицію? Можна відповісти одним словом так, але я трошки розширю. Розбіжності є, і вони суттєві, і дуже значна кількість тих, хто вийшов на Майдан, хто найактивніше долучався, як там, тут і допомагаючи на місцях, в тому числі і київським акціям протесту. Млявість, нескоординованість, безідейність опозиції дуже багатьох відштовхнула від себе. Так, у нас є свій шлях. Ми вважаємо, що він правильний, і ми маємо право його декларувати і його утверджувати. Це означає, що у випадку того, що Янукович не піде на подальші поступки, правий сектор може прийняти одноосібне рішення розпочати знову бойові дії?
Так, ми маємо це право. Як громадяни України, організовані, які мають мету і мають кінцевий результат, бачення кінцевого результату. Це опозиція не знає, що вона хоче і що в кінцевому результаті вона отримає. А ми знаємо, що ми хочемо, і ми цього будемо здобувати. Але розумієте, те, що ваша сила не представлена в парламенті, тоді виходить, що ви своїми діями хочете чи то, чи не хочете, чи провокуєте суспільство на явно громадянський конфлікт і війну? Ну, тут, по-моєму, не ми провокуємо, а влада, яка не слухає власний народ. Є політичних важелів вирішення, оскільки ви не довіряєте опозиції, і ви проти влади. Ви третя сила, яка приймає одноосібні рішення. Я спілкувався з певними вимогами, сконцентрованими від представників організованого революційного руху з Буковини, з нашими представниками Народної ради, вірніше, з президією, де я чітко їм сказав, що люди хочуть іншого. І якщо ви сховалися там, за кордоном міліції в адміністрації, і щось там домовляєтесь, то це не те, чого хотіли люди. А щодо попереднього вашого запитання про радикалізм, ми не вважаємо себе радикалами. Ми ж себе вважаємо адекватними. І, може, навіть і замало. Наступне питання нашого порядку денного – це є діяльність органів внутрішніх справ Чернівецької області. По даному питанню у нас відповість. Я тут. Людина, значить, котра підготувала матеріал. Так, доброго дня. Мене звати Каптар Павло, студент Чернівецького національного університету. Готуючись до цієї конференції, я проаналізував такі питання, як наша доблесна міліція, виконуючи ці накази, які спровокували такі дії сьогодні в області, получали ці накази від вищостоячих особ, які не стояли тут на барикадах і не віддавали прямо ці накази, а сиділи у себе в теплих офісах, в теплих приміщеннях. То ж саме можу сказати про простих ППСників, простих участкових, які простих дільничних, які носять службу, проводять профілактику, так же само без всяких там умов праці, не маючи навіть гуртожитка для того, щоб прожити добре у Чернівцях чи квартири службової. Навіть якщо дійшло до того, що вони самі собі купляють форму. На рахунок транспорту такі ж самі чергові частини патрулюються старими автомобілями, коли високі начальники роз'їжджають на шикарних іномарках. Тому ми, громада Буковини, вимагаємо те, що провести переатестацію вищих стоячих органів міліції, де можуть бути присутні як прості громадяни, так і представники засобів масових інформацій, для того, щоб перевірити, наскільки адекватний і наскільки сприяють вони покращенню добробуту жителям області. Дякую.